На безлюдівських водоймах пройшов рейд надзвичайників. Його мета – запобігання нещасним випадкам на воді. Із інспекторами у рейді побувала і наша знімальна група. Комісія у складі надзвичайників, поліції, представників місцевої влади оглянула стан пляжу в Безлюдівки. На території сільради визначено лише три місця для безпечного купання. Два – на Підборівському водосховищі, одне – на Нагорівському. Крім пляжів, де є рятувальні пункти, в інших місцях на Безлюдівці заборонено купатись. Доглядати за доступністю місць відпочинку мають місцеві органи влади. Тим часом рятувальники нагадують громадянам правила поводження на воді та роздають пам'ятки. Кожного дня у сезон на Безлюдівку приїздять близько 5 000 відпочивальників. Стараємося соблюдати, да. В першу чергу дітей ознайомлюємо, далеко не запливати, триматися берега, батьки, кругу плавати. Смотрим, рядышком постоянно находимся, поэтому максимально стараемся придерживаться всех правил безопасности. Під час рейду надзвичайники провели для відпочивальників майстер-клас з надання першої медичної допомоги. Витягаючи з води людину, що тоне, треба пам'ятати, шийний відділ хребта може бути пошкодженим, тож голова має бути на рівні з тулубом. А у першу чергу треба перевірити свідомість та дихання та прочистити ротову порожнину. Якщо ви неправильно перевірите дихання, тобто ви вирішите, що людина не дихає, а вона дихає, і ви розпочнете робити серцево-легеневу реанімацію, ми можемо не то, щоб врятувати людину, ми можемо зашкодити цій людині. Тому, щоб не зробити гірше, ми робимо все правильно. Тому перевірили ротову порожнину, відкрили рот. Прикладаєте своє вухо до рота та носа постраждалого, прикладаєте, щоб почути тепле повітря при видиху. Такі знання можуть знадобитися будь-кому, зокрема, співробітникам зон відпочинку. На наших глазах ежедневно люди відпочивають, люди звертаються до нас за допомогою. Тобто, однозначно, ці знання дуже полезні. Був випадок, що дитина наглотався водички, хоча вона у нас дуже чиста, але, тим не менше, для дитина це як би проблема. Ми дали вугля активованого, обильне питьо, ну і дитину стало легше, все обійшлося. За даними рятувальників, з початку року у водоймах області з води вилучили 75 тіл. Підтверджено утоплення у 41 випадку, серед загиблих – 7 дітей. Понад 40 епізодів ще у стадії розслідування. Оксана Кириченко, Євген Сєріков. Вечірні новини.